Олександре Володимировичу, ви говорили про необхідність адміністративно-територіальної реформи. Але на сьогоднішній день реформа децентралізації, як на мене, дуже невдало проведена. Купа неврегульованих законодавством моментів, немає контролю за реалізацією виконавчих повноважень. От те, що вона потрібна, ця реформа, я зрозуміла, що ви також за неї. Але чи правильно вона реалізована? І що на сьогоднішній день робити? Чи її продовжувати? Чи її зупиняти? Тому що ми бачимо навіть на сьогоднішній день такі факти, які треба терміново вирішувати. Тому що це йде до руйнації держави. От те, що є на сьогоднішній день з децентралізацією, це йде руйнування держави знизу. Абсолютна безконтрольність, як на мене, дуже багато запитань. Яка ваша думка з цього приводу? Реформа необхідна, і реформу знову-таки треба проводити якісно. А ми оцей український велосипед по-новому складаємо. І це буксує. Так ось, у 2005 році президент Ющенко об'явив проведення адміністративно-територіальної реформи. Я, як губернатор, їздив до Литви, їздив до Польщі, і ми навчалися, пройшли навчання, зустрічались на рівні воєводи, маршалка і далі до, як кажуть, до самого низу, як впроваджувалась, як ця реформа відбувалась і відбувалася тоді. Вони також довго готувалися, але у нас зразу під цю реформу нас наче або провокатори, або шпіони сидять, коли закони пишуть. По-перше, тоді ми всі зібрали всі гілки влади у Київській міськраді і, як кажуть, домовилися, що ми проводимо адміністративно-територіальну реформу, а потім в парламенті дві політичні сили це все успішно провалили. Не будемо зараз показувати пальцем, всі це прекрасно знають і пам'ятають. І тоді президент остався в меншості і не можна було зреалізувати цю реформу. І ось втратили 15 років, тепер повернулися. Тепер який недолік? Записали реформа добровільна. Не можна, як кажуть, лікуватися добровільно, бо ти сам себе жалієш, або сам себе якось ставишся трохи не так, як ставиться до тебе, наприклад, лікар, який каже, оце треба робити так, так і так. А як ти сам, то так і не вилікуєшся. Тому оця проблема добровільності, адже із математики, в кожному ділі скільки правди, скільки математики. От. Так ось, перед реформою все треба обрахувати, і так, як цей розрахунок показує, в чому суть реформи? Що створюється самодостатня громада. Що таке самодостатня? Самодостатня по наповненню свого бюджету. Самодостатня, щоб будувати якийсь економічний розвиток. Самодостатня для того, щоб робити певний норматив якості стандартів людського життя. Ось в чому самодостатність. То цього ж ніхто не рахував. Просто, образно кажучи, Іван єднався з Степаном, а Василя вони не хочуть. А розрахунок показував, що треба у трьох. А нічого цього не відбувалося. І от товкли воду в ступі багато років. В результаті з 1 січня відбулася адміністративно-територіальна реформа, уже не дивлячись на побажання. Тобто оця позиція така, яка безумовно, якщо ти неправильно щось у формулу заклав, ти ж ніколи не отримуєш результату того. Ось вам перший результат цієї реформи. Неправильний підхід до формування об'єднаних територіальних громад. Тепер відбулося, як відбулося. Не готове законодавство. Ми говорили за префектів. Ми говорили за можливість нагляду за кожною територіальною громадою, щоб префект мав право в
першу чергу зупиняти будь-яке рішення громади, яке не відповідає Конституції, законам України і так далі. А потім уже розбиратися по суті, якщо треба, через суд, чому нема готовності. Чому, наприклад, райони, от 4 райони у нас стало, було 20 районів і 6 міст обласного підпорядкування в області. По сьогоднішній день не утрясено питання державної влади в цих районах, а орган місцевого самоврядування, районна рада великого району, діє в рамках ліквідаційної там процедур, комісії, і теж якби немає чітких правил. Це проблема, безумовно, владних інститутів, що вони запізнюються. Безумовно, це буде вирішено. Але я на одному хочу наголосити, що не можна вести будь-яких розмов, зупинити реформу, повернутися назад. Всім потрібний нормальний соціально-економічний розвиток, і не тільки там в селі Водяники, а і в іншому селі. А от саме адміністративно-територіальна реформа дає цю можливість сформувати певний бюджет розвитку і відповідно розвивати цю громаду. Тут ще я бачу такі от підводні камінці, хоча ми як університет розробили програму, ми заключили із губернатором області Олександром Скічком меморандум по співпраці, розробили зараз програму навчання об'єднаних територіальних громад, представників органів державної влади, бо в нас є для цього фахівці. Програма, сертифікували програму. Тут і питання і бюджету, і економічного розвитку, і використання землі, і водних ресурсів, і екологічні проблеми. І все це ми от сьогодні розіслали по об'єднаним територіальним громадам листи, щоб навчати фахівців. Вони об'єктивно Супер. Десь ще не готові до цього, бо кожна громада має зрозуміти, що це вже не сільська рада і не суть справи тільки поділити там межі, а суть справи, як забезпечити сталий соціально-економічний розвиток тієї чи іншої громади. Є нормативи людського розвитку, це нормативи Організації Об'єднаних Націй. Обраховується валовий регіональний продукт тієї чи іншої громади. І все буде залежати, якщо громада тримається на одному рівні, ну так, перебуває в стадії рецесії. Якщо показники, індекси людського життя будуть падати, розвитку і життя будуть падати, це буде депресія. І тільки в ту громаду, яка буде розвиватися, будуть йти інвестиції. Вона буде вигравати грантові різні програми. Тому тут треба швидше зробити оцей перехід і дати розуміння кожній громаді, що просто зібратися і сидіти по-старому на якихось посадах і не думати за розвиток всієї оцеї громади, це така, знаєте, велика відповідальність і велика зміна свідомості. Коли ти був у сільській раді землеміром, і коли ти від Держгеокадастру, чи в тебе є повноваження, як ти маєш тут вести свою роботу. От чим швидше оце розуміння прийде, і ми готові в цьому, наприклад, допомагати, тим швидше громади ці будуть ставати на ноги. Другими словами, я погоджуюсь з вами, що, можливо, прийдеться там, де громади будуть неспроможними, чи себе утримати, чи забезпечувати розвиток. Прийдеться робити деякі зміни і реорганізовувати їх, чи якісь інші речі робити. Головне – вміти правильно реагувати на виклики, які приносить це життя.